Вітаю, шановні українці! Сьогодні у Мінську наші представники, язик важко повертається назвати їх представниками, підписали так звану формулу Штайнмайєра. Штайнмайєр – це колишній міністр закордонних справ Німеччини, зараз федеральний президент Німеччини, церемоніальна фігура. Ця формула фактично передбачає здачу національних інтересів України. Підписання цієї формули, так званої Штайнмайєра, це фактично план Путіна по легалізації російської окупації Донбасу. Це капітуляція. Треба називати речі своїми іменами. Кучма, який разом із групою у Мінську представляє Україну, робив це не від свого імені. Він робив це від імені і за дорученням Зеленського, який сьогодні, на жаль, обіймає посаду президента України. Чому я кажу «на жаль»? Подивіться американські гумористичні шоу. І подивіться, що вони показують про нашу країну і про людину, яка обіймає президентську посаду. І як вони нас принижують. Так от, звідома із команди Зеленського, сьогодні в Мінську українські представники підписали, погодили формулу Штайнмайєра. Це означає, без відновлення контролю України над державним кордоном, без відновлення українського закону на окупованій території, під контролем російських бойовиків проводяться вибори. Всі терористи, які вирізали серця нашим і вуха відрізали нашим захисникам, нашим українським людям, тільки за те, що вони говорять українською мовою, вони матимуть право балотуватись до місцевої влади. 4 мільйони інфікованих російською пропагандою людей підуть на парламентські вибори, щоб обирати український парламент, де більшість буде контрольована фактично Путіним. От на що погодився Зеленський. Тому що він дуже хоче бути президентом миру. А насправді Зеленський із такою політикою буде президентом капітуляції. Чи дамо ми йому це зробити? Чи дозволимо йому ми це? Ні. Тому що от є Конституція України. Ніхто, ні в Мінську, ні в Берліні, ні в Парижі, а президент Франції Макрон сьогодні, виступаючи на сесії ПАРЕ, розказує, яка хороша формула Штайнмайєра, і що вона дає можливість далі реалізовувати Мінські домовленості. Ніхто з них не має права нам, українцям, нав'язувати наше майбутнє, нашу долю, за яким ладом жити, за якою конституцією жити, якою мовою говорити. Немає війни на Донбасі через українську мову. Війна на Донбасі через російські гради і російські танки. І тому, коли Зеленському дуже хочеться зустріч у нормандському форматі, і заради цього він фактично капітулює і підписується під планом Путіна, я переконаний, що українці не дадуть. Влада хоче капітулювати, ми їм не дамо цього зробити. Ми повинні дотримуватися Конституції, ми повинні дбати про майбутнє нашої країни. Завдання Путіна, йому не треба Донбас, йому треба вся Україна. Формули Штайнмайєра, Мінські домовленості, план Путіна, як ви його не назвете, мета одна. Щоб Україна була залежна, щоб розвалити Україну із середини і щоб ми капітулювали. І Зеленський у авангарді цього плану, під розмовами про мир. Якщо Зеленський не знає, найшвидша дорога до миру – це капітуляція. Підняти руки. І мир буде через хвилину. Тільки не мир, а приниження і поразка. От що робить сьогодні Зеленський. Я закликаю українців зупинити цей план капітуляції. Не дати під розмовами про мир знищити країну, знищити майбутнє, щоб українців не вбивали в рідній країні за те, що ми говоримо українською мовою, за те, що ми хочемо жити в незалежній країні, за те, що ми хочемо жити як європейці, а не як московити. Тому сьогодні надзвичайно важливий день. Ми маємо всі об'єднатися, згуртуватися і зупинити цю капітулянську владу. Слава Україні!